перший тайм завершився з нічийним рахунком. Завдяки чому вам вдалося вийти вперед? Напевне, бажання, саме головне, бажання команди. Ми дуже хотіли перемогти сьогодні, спілкувалися дуже багато. І ну, так склалися обставини, добре, що так вийшло. Чи був страх не дійти до післяматчевих пенальті? Якщо чесно, впевненість була, що ми зрівняємо рахунок. Тому що ну, якби всі налаштовувалися на цю гру, знали, що буде дуже важко, але хлопці молодці зібралися. Дякую хлопцям. Побажай щось своїм хлопцям. Своїм хлопцям побажаю перемоги у наступному матчі.